31-річна Мар'яна Мамонова не один рік рятувала життя наших захисників, а від початку повномасштабного вторгнення медикиня знаходилась у Маріуполі. Перебуваючи там, Мар'яна зателефонувала до рідних, аби сповістити новину. Останню розмову мама запам'ятала мало не дослівно. Сказала, що вагітна, і сказала, що би не трапилося, щоб ми такі дочекалися, вона вернеться. Вона мала сильну віру, вона вірить в Бога, і вона казала, що вона вернеться. Така, мама, будь-що б не сталося, вірте, що я вернуся. Мені це надія так і по сьогоднішній день, її слова закарбувалися, і так і її по сьогоднішній день чекаю і буду чекати. І я вірю, що все-таки вона вийде, і ми з нею зустрінемося, обнімемося, я буду дуже щасливою мамою, напевно, на останній світ. У квітні із Азовсталі медикиня потрапила в полон. За весь час, що Мар'яна перебуває у неволі, від неї не було жодної звістки. Батькам лише відомо, що вагітна жінка у колонії в Оленівці. Про це рідні дізналися від військових, які повернулися з полону. Терміни на 28 кінець вересня, 28, після 28 вересня в неї терміни. Вже зовсім мало залишилось, а обміну немає. Востаннє мама бачила Мар'яну рівно рік тому. Тоді у військової медикині було весілля. Сьогодні переважна більшість учасників флешмобу – вагітні жінки або мами із дітьми. Усі вони співпереживають, адже розуміють, наскільки важливо на останніх термінах вагітності перебувати в безпеці. Однак у яких умовах знаходиться Мар'яна, нікому не відомо. Чесно, дуже складно уявити, як їй там. Це важко і сльози навертаються. Я теж на 9-му місяці вагітності, тому я розумію, наскільки це складно, а як те, що вона знаходиться в полоні, це взагалі. Тому що умови для дівчини, яка знаходиться у положенні, мають бути комфортні, точно не полон. Ми всі дуже чекаємо Мар'яну, чекаємо, що вона повернеться додому і буде вже народжувати саме тут. Мар'яна завжди була лідером та досягала попри все своїх цілей. Так про вагітну полонену відгукується вчителька. Та каже, новина про те, що медикиня у полоні, підкусила усіх рідних та близьких. Дуже болісно сприйняли те, що вона потрапила у полон. Я особисто навіть бачила в перші дні відео, яке поширилося соцмережами, що кадирівці взяли їх у полон. І колега мені зателефонувала, каже, що це не наша Мар'янка. Подивилася, точно Мар'янка. Ми впізнали, ми плакали, дуже важко все сприйняли. Подібні акції підтримки сьогодні відбувалися у багатьох містах України. Адже про наших героїв повинні пам'ятати усі та всіляко допомагати, щоб вони якомога швидше повернулися до рідного дому. Дарія Солодовник, Богдан Корбіяк, телеканал ITV.